Зараз постараемся панству нашим шановним відзам выяснить, что то есть показано на тих здінцях. На самой гуже написано «Знищение вругего УФО за помощью системы, чудеслове, люстчаного отбития атаку». О тим відповідали в отінках, посвященных посаженню статку Мінзигвездного сім'яйси Прометевоша, власне, Страж Небес. Там были оповіданы, власне, те системы узброєння, так самого статку матки Страж Небес, як і інших меньших, так званих талежек, которые використовували та виправа, которые на нашей земле пребывала понад 157 лет. Просто припоминаем те старые оттенки, дотичонцы пьонтой виправы с планеты Улея, гвяздозбору Прометеуша, с гвяздозбору Стрельца. Для того еще раз повторяю. А теперь с левой стороны в квадратах с гуры вдул написано «Появение се УФО». Другі – порушання сі УФО і люстчаного УФО, то значить елементу матерії пришчені того ж самого УФО. Люстчано – то споткання єднего з другим до їх здиження. І третє – неслышальний вибух і вижуцення щонко знищеного статку космічного в чудеслові в Ніконт, а прецизійні, як навсказаним фотом ангельського учня в середній школі, в центрі написане – ось люстчаної симетрії пришчені справи появеніся люстчаного УФО, які виімітували власні статки тих шарих цивілізації Бога-Створця, і докладні той сам сферичний кулісний кшталт УФО і характеристичне малінове світеніся обудови статку космічного було власне на тих ізраїльських відеокліпах і здіньцях ангельського, повізьми, учня, бо на них були сфотографовані статки космічні з матерії жовтої пришчені під час їх знайдуванняся в нашій пришчені. І то були статки міжвимірові з імперіум Азефа Шатана. В першій серії рисунків є свідочні, що головна куля, подобна форма обудови статку космічних, є домінуюча. Але під час кожного появіння, вони, як то мовили коментатори телевізійні, повізьми, і російські, і ангельські, і ізраїльські, якоби зміняли свої форми, що було видно на попередньому зняті. Ні, то є неправдиве в своєму засаді тлумачення, бо те статки космічні свої форми змінять не можуть, а можуть тільки змінять стрефи промінювання її обудови, бо головним Главна часть обудови світіся, а ніктори її стрефи – ні. Притим, сама обудова того статку космічного міжвимірового повзастає незмінним. Є то куля, власне, яку мовили. І от те темні стрефи обудови статку зливаємося з чорним тлем нашого неба, що і дає на великій дистанції такий ефект візуальний, же як якоби зміна тих форм, о яких тлумачили наші шановні науковці. Для чого то все робить? Справа полега на тих, що статок космічний, вішонце нерухомо на небі, може припровадити докладний реконесанс візуальне наше пришчення, то значить аерофотографування, льотніче картографування місцевості і так далі. Якщо при тим влончить охорони пришченним для цілої обудови такого статку, втеді така експлорація, тобто вивідовче здіньтя, стаємося неможливим, для того він мусить і уявнити, бо втеді то колідується з власним блясків такого статку, а сам статок може бути проводзонений в той пришченні тільки за помоцем його пришонду. Власне, для того, для некоторих обшаров статку, де знайдується той спчент ужонзення для візуальної обсервації нашої поверхні земної, влончений є інний трип уставяння генераторів пшистьових, тобто пшистьових з матерії жовтої пшищені до матерії нашої зеленої пшищені, вилончаємось то свіценяся, любляск обудови того статку космічного міжпшищенного. А спчент ужонзення до обсервації візуальної могом знайдувався в дольній часті такого статку, використоване до розпознання і льондування, ораз також в гурній часті статку, де є улюкований головний модул стероюнці і головний влази астро, тобто влази астро, через які, повізьмо, предоставимося те залога, який пілотує і знайдується на тим статку. А той статок космічний через довгий час, тобто через 3 ночі з жінду, що показали попереднім здіньцю,
знайдовався нерухомо над Ізраїлем. А пшешень над тим краєм застала виразні вибрана при залогі статку як найбезпечніша. Відочні в залежності від ступнів посадження даного територію, в компатибільні технічні середки комунікації, так зване, бо в Ізраїлі власне стоїть головна святиня Багаїцька в Хайфі, бо тих святинь Багаїцьких сом на цілому світі 8. Главна знайдується власне в Хайфі в Ізраїлю, позастала знайдується на різних континентах, влучні з Станом Зіноченим, з нашою Європою і так далі. То все теж до Маріуша прийшли з конкретним сказанням, в якому місці, як то виглядає, бо то сам дуже подобні конструкції і питання до мови теж до наших візів в зв'язку з тим. По побаченню, як виглядають святині Багаї, прошу зналість відповідь в інтернеті чи декольвік, до чого вони сам призначені. Быть може, залоги цього статку космічного першого дня займалися організуванням інтеракції і урухоменням таких середків, які, повізьми, зробили би реконсенсенс, так як мовили. Зруцення своєї уваги на виже показане здіння, бо ви в шістьких цих припадках гурна чинь статку мусяла мати темні стрефи. Мові о тим, що було в попереднім здіння, є ще раз показує то нашим шановним відзом. Мові, власне, о тих дивних змянах кшталтів тих статках, які, повізьми, тільки що повіли. А дольна честь мала темні стрефи тільки першої ночі. То свідчить о тим, що опроч розпознання виведавчого поверхні нашої землі, небо було стале під контролем і обсервацією. То свідчить о тим теж, що землі бадано тільки першої ночі, а небо через всі ті три ночі. І то було у них найважнішим, найвищим пріоритетом. На тим статку походзонцего з флоту імперію Манзефа Шатана, як ж виділись ми виже, найвиразні чого сібалі, але не от землі, не з землі, хоча ж панство Ізраїль, як всі ми віми, є припилнене інсталяціями військовими, стаціями радаровими, електронічними системами бойовими, літництвом, обороном повітрями, потісками, ракетами, протиракетовими. Все є там на найвищому ступню, в найвищій готовості бойовій. То кожен з нас віє з телевізії інформації. До дісяй. Каждый иный край на нашей планете есть менее насыщенный броням и ружными ужензнями электроничными в прилечении на едностки своего территориум, чем панство Израиль. Але на тем статку космичным дивни, то забжми для нас, для некоторых, может, не, того се не бали. Для того же целое загрожение для того статку нарыви наивразней походило с космоса, то значит, священні космічний оточаючим нашим планети. Для того був внесок, що практично то сам статки з флоти імперію Азефа Шатана. То загроження для того статку між священного флоти Азефа Шатана і прийшло з оточаючий їх священні космічний, бо перше УФО явно побачило для себе то небезпеченство. То значить, що воно, то УФО, влончило своєму певному оборону, і то побачились ми, як куля сталася цільною, без жодних темних плям, і почало то УФО своїм порушанням, всім якби приготуватися до атаку, на щось там зауважене пшезді. Але тут і появилася та друга куля, яка і здежилася з першим, потім і наступив вибух, який знищив обудови і знищив ті два об'єкти. Це між іншими і показували, і ще раз показую, на дальшим здінті, який тільки що виділися. Показую ще раз, бо там видать на долі скуток того здеження, о котором тільки що оповідали. Задам собі такі питання. Так, що ж, направда, виділись ми? Трагічну помилку одного з пілотів тих двох куль, люб якийсь інший чин богатерський, в чудесловію назвіми, то значить цільове таранування єдної кулі через другу кулі, що відіме на долі.
Odpowiedź na to brzmi następująco. Dziwne to zabrzmi, ale odpowiedź jest właśnie taka i to prosto daje do rozmyślenia i zrozumienia naszym szanownym widzom. Ani to, ani inne. Бо загинений статок космічних, то знали, куля була тільки одна, а та друга куля не була статком космічним, а тільки його фантомом, то значить люстраним відбиттям елементу матеріальної прищені, який був зроблений той перший UFO-статок правдивий. То значить, виділись ми, і то писав теж мій навчитель, праці систему, названого люстрзане відбиття атаку, о котором тільки що мовили на прикладі попередніх наших старших відтінків, повідомляючи о виправі п'ятій виправі сім'я Ісі Прометеуша на планеті Землі і направлення того зла, яке, повізьми, наступило по зближенню нашої планети Землі до Сонця, о котором ми повідомляли те з проєкті Бога. І знову відбудування тієї позосталось честі цивілізації попередніх, які оцаляли потім, повізьми, прибиттю нашої кори земської. І застосовані в тим конкретним випадку для знищення чудового людям UFO, то само запрезентоване здіяння є унікатове, бо того ж люди по раз перший здонжили зробити, удалося то їм зробити перший раз, так і записання на відео єдного з самих моцних систем броні, оборонної узброєння вищих цивілізацій, о котрим теж перед тим мовив, називається «Люстрзане відбиття атаку». О тим схематі оповідав моєму навчителю сам Сім'я Ісі Прометеуш, даючи опис і характеристики бойового тележа Ми-Л-2. То є описане в його ксьонжці на стороні 305, і я то показував на наших награннях з Маріушем, де показували те всі статки, які були улюковані в стражі небі в середку, і які прибували на нашій планеті Землі, проводили відповідні праці під час побиту, повізьми, виправи п'ятої, яка була, ну, можна повідати, праві 6,5 тисяці років тому, і обецність п'ятої виправи була окреслена в 157 лет побиття тих істот вищих, з вище розвинутий од нас на 80 тисяці лет вище розвинутий, як мовив, повізьми, сам їй шеф пшивуться Сім'я Ісі. Але втеди постає наступне питання. Хто ж то застосовував тен систем противостатку космічного мензипшищеного самого Азефа Шатану? Найправдоподобніше то і був власне, тен дозор так званих шарих, о которых ви же повідомили, появіння, которого так сібали на тим статку кулі, і цілий час настали обсервували за небом, а не обсервували землі вишенць над панством Ізраїль. Єднак, же сам статок космічних шарих, який уніцествів, тобто зліквідував тен статок кулі Азефа, на здіяннях відео не був відочний. Можливо, що він знайдувався або поза обшаром тих здіянь відео, або в іншій прищені. Наступне питання, яке повинні задати самі в силу зв'язку вижимінньоне, яка ж є засада ділання того системи оборонного, який називаємо люстрзане відбиття атаку? Відповідь на то є така. Під час появіння атакуючого статку противника, статок космічних шарих, сканує своїми урządzeniami всі його параметри прищенні і генерує люстрзане в прищенні елемент той же прищенні, з якого зроблений і вибудований був той статок. Наприклад, то може бути куля з каменя, ідентична według своїх розмірів, і люстрзана знайдуючися według свого положення і проведених маневрів еволюційних статку противника. Тен елемент прищення з матерії планети, де знайдується та куля люб тен статок, попросту є переношений в потрібний пункт системом прищенного прийстя, і положення того елементу матерії в даній прищенні і є стероване системом так званого люстрзаного відбиття атаку. То стерування люб зажондзання наступує автоматично таким системом, і же те всіське еволюції задає сам статок противника, тобто проти якого випродукований, упущений є фантом.
Ассистентен попросту копіює його, то значить статку противника положення в прищенні люстраним от звертідленням матеріальної кулі фантому. Це відділись ми, власні, на вижі показаних рисунках, які панство ту задемонстрували. Для того ще раз, з того пункту, моменту статек, то значить цель противника є стронцона. Камінна куля, фантом, люстчана слідів всіх еволюції з цілю атакуючого. Якщо, наприклад, атакуючим статком буде випущена ракета, то від кулі фантому відділяється подобний об'єкт, абсолютно ідентичний від своїх розмірів і маси. А засада люстчаного переміщання ся незбендне допровадить до їх здиження в прищенні. То саме буде наступувати із ласеровим промінням, люб з полем силовим. Кожне діяння люстчано є гашоне. Виходить на те, що атакуючий статок противника сам наводить на себе власним згуби. Так і є внесок. Бо люстра же не окшукаш. Єдиним рятунком в такій ситуації було б цілковите запрестання такого атаку і кожного ворогого руху статку Азефа. Позостає втеді задати все невольно личить на ласки звитєнстві. Але статок куля з імперіум Азефа Шатана з такій можливості не скористав, це виділись ми на здінтю. Люб попросту не здовжу скористати. Ото для того, вінц шатанський уфо згинело в виніку здиження з власним отбітєм люстчаним в космосі, в прищенні. Для чого я то всіско мові? То є старі фотографії, але то показує, що нестети наші високорозвиненті цивілізації, панців західніх, як то називаємо, теж, як мовили, улокували не тільки відповідні астрофізичні обсерваторії з специфічними властивостями, які реєструють те статки мінзигвєзні, мінзивомірові, які є дуже на нашій, привізьми, оферті, і то, що зареєстрували, показували нам розпатшення в Конгресі Станів З'єднаних Америки Полноцний, власне, відповідь на то всіско і ціла вивід з шефом бюро вивіду маринарки воєнної ОСА, бо практично кожна проба уніцествення статку високих цивілізацій може допровадити до того люстчаного відбиття атаку. Тільки для того я тільки зараз зацитував то, що було зареєстроване в 2003-2004 року. Для того то є так зване остереження для наших тих моцних, які, повізьми, стараємося допровадити наші цивілізації до власної заглади, бо практично вони сам як маріонетки на шнурку, які потім шнурок потягає хто інших, так звані особи з нехомоїдальних цивілізацій, які стараємося, повізьми, допровадити до заглади цивілізації людські, тим самим скористати справа видобиття позосталих суровців нашої планети і цілковитого знищення тієї нашої повлоки корупи, скорупи земської. Усвідомлення собі того є для нас, то значить для людськості обецни, сатисфакціонуючий, що наша земля стежом і хронім перед злем юж від 2003 року. Бо з кожним таким здиженням, то значить з колізієм куль, то значить більярду космічного, можна назвати то чуєш слові, около нашої укоханої землі, бенді мені зла. Але нестети, як показуємо останні видаження на планеті в кінці 2022 року, чуєш слові, маріонеток, помицників зла в постаті людській на землі ще не бракує. Вони всі відомо, що то ж останні, чуєш слові, знову, подриги, їх протидіяння добру, набивання правдивої відзи, зміни свідомості у людей і святопоглядів їх у цьораз вінкші і льості люди на нашій планеті. І вже надходить неодвротне цілковитий їх конець. Але ще пробуємо захамовувати всі позитивні процеси і відвротити, чуже слові, бік видажень, як то сі називав, втьонж дуже добре відзом вони, що то їм сі не уда. Приготовуємося до так званої тотальної утечки. Личність на обітниці їх властителі, подобних до Азефа, комітету одребних осерваторів і ружних, мніших, чудословів, чарних,
але моїм зданням то тільки для них злудзення. Бо в цудослові господаже зла не любим позаставить по собі наочних святков і своїх виконавців. То всі відом і всі то розумім. То було написане через мого навчителя ще в грудні 2003 року. Для того хоче я ще панству в нашому шановному візу представити такий невеликий додаток. Прецизійний такий сам образ, що показувало, подивимося, над небом в Великій Британії над Ізраїлем, в небі Хіспанії 5 січня 2004 року теж було зареєстровано і награно. Там все, що сиділо, зареєстровано на відеокамери, і та історія була неоднократно показувала з бюлетені інформаційним Euronews. Як удалося нам то вияснити, була стронцона колейна, в чудослові куля, статок космічний, мензи пшищенний Азефа Шатана, над Хіспанією. По таких тяжких стратах Азеф забрав позасталості свій флот космічний, а мановіті 7 статков мензивимірових, знайдуємося поближу землі, і сховав їх. Але представителі цивілізації вищих на землі від 2004 року зайняті тим, що збираємо і уявляємо агентів Азефа Шатана на нашій планеті землі. Те, що повідомили, тих чудословів чарних, які ністети самоцебні в дуже великій кількості в вищих жондах на наших високорозвинених панствах нашої планети. Ведлук стану ще на день 31 січня 2004 року їх тих статків було, позастали ще втеді на нашій планеті около 92. Koniec strachu przed chorobami. Mamy dla Ciebie bezpieczny preparat o skutecznym działaniu przeciwzapalnym. Dzięki połączeniu nowoczesnej technologii z mądrością natury powstał X8. Unikalny suplement stworzony na bazie ksantohumolu, flawonoidu chmielowego. Badania dowiodły, że ksantohumol ma silne działanie przeciwzapalne, przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne, przeciwgrzybiczne, a nawet przeciwnowotworowe. X8 przywraca organizm do homeostazy i uruchamia naturalne procesy zdrowienia. Megavena, new natural technology. Але вони втеді приїжджали до Ізраїля, до Хайфи, до святині Бахаї. Власне, рисунок святині Бахаї в різних краях і містах на світі теж задемонструє. Прийшли до Маріуша, бо теж можу панству показати, але то місце треба прилончити на інший трип. А потім так все позбираємо, то їх евакуація буде припроводжена по окончанню тієї збірки, тобто вилучення і знайдування тих ухованих статків. А потім флота космічна між пшищенна Азефа Шатана опустить землі назавжди. Юж опустила, то з певним відповідальністю панство нашим шановним відзамові. Бо перебування в поближу землі сталося для них дуже небезпечне. На кінці це już od siebie dodać, że ta ewakuacja skończyła się w samym końcu grudnia 2012 roku, a z początkiem 2013 roku, że strony przedstawicieli wyższych cywilizacji dobra zaczęło się w cudzysłowie oczyszczania naszej planety od tych pozostałych w cudzysłowie slugusów w postaci ludzkich sił zła. To znaczy czyszczą nasze społeczeństwo, всіх наших країв свята, на позьомі цілої людськості на землі, від наших, чудословів, місцевих соціальних пасажитів. Нестети оказується, що окрес так званого самодільного розвою цивілізації людської на землі, то значить, який тривав понад 5160 лет, пам'ятайте календар жмаїв, і тих соціальних пасажитів назбиралося тільки, що і до дійсня, на кінець 2022 року, той так званий, чудословів, процес чищення трива далі. Але, як вже неоднократно в попередніх відтінках проєкту «Чоловік-Земля» мовили, що той процес, чудословів, процес остаточного очищення землі, очищення в чудословів, і людськості на ній може скінчитися не вчасні, ніж в 2025 року. О тим мовив теж, власне, Садху Саї Кришна Дас, то, що мовив в попередніх відтінках. То значить, чекаємо на то. Ще хотіли б тут представити нашим шановним відзом некоторі вияснення, для чого тільки зараз, то значить, на початку 20-го
2023 року виясням та всього нашим шановним відзам? Відповідь є дуже скомплікована. Для того, що є вона дуже длуга, але тут я бенді опірався на інформацію в ясненнях мого навчителя Бабіков, який нестети отшед, то значить з 4 січня 2010 року, то значить праві 13 лят тому. Але обецна ситуація на нашій планеті ораз ружні, цудислові поглоски, що якоби може зачатися Третя війна світова, і вже чудислові товариш Путін може застосовувати в Україні і далі на Заході бронь яндрова, то моїм зданням є неможливе і ото для чого. То також дотиче і наших обенцних жонзонцих в Речі Посполітої Польській. Вінц, порозмовляємо о так званих капітуляції шарих. Дотичило то можливе голяндування вищої цивілізації на Землі ще в 2006 року. Цитує далі від свого навчителя, бо те всі здіяння, які далі Бенде приводив, вже показували, як є улюкована фльота міжзвізда і міжвимірова цивілізації Бога-створця і стоважишених з ним інших цивілізацій, інших матерій і інших вимірів в 15 мільйонів кілометрах від Землі в керунку Венус і в 15 мільйонів кілометрів в керунку до Марса, яким так показували, домарюша є ще раз прийшли та всі на грані здіяння, для того хоче то вияснити, бо втеди тільки показали, але не вияснили для наших шановних відзів. Вінці того, на гоже всіско було готове до течонці Землі, так пише мій научитель. І це далі робить представителям вищої цивілізації на планеті ораз було континуване і інтенсивне підготування тієї операції по ляндуванню їх на Землі. Її закрес був трудний до виображення, для того, що у Землі, то значить в пришченні космічної нашої планети, було сконцентровано вінці ніж 72,3 тисянці тільки дужих статків транспортової різної класи і призначення для всіх статків міжзвіздних і міжвимірових з матерії трьох прищень, то значить нашої зеленої, жовтої і шарої, фльоти космічної Бога-створці. Ляндування було плановане єдночесно на всіх континентах чима фалями тих статків космічних флоти створця. Але втеди був план. Але надійшла отшизвіння, бо практичне розділення людськості, яке мені один раз мовили на тих добрих, які повинні тут зостати і розвіятися далі, набивати там відзи, які є записана в хроніках Акаші, повинні були робити люди, щоб утримати популяції нашої цивілізації на Землі, яка би була здольна то всіско зробити, то значить осягнути, потягнути і мати можливості. Нестети, по справдженню зі сторони німої, я тільки цитую, цивілізації вищих, тих людей, які надавалися ще на то, було тільки з нашої обецної популяції, які на сторонах інтернетових можете справдити, офіційно є виражено в лічби 7,6 мільярдів людей, які мешкають зараз на планеті Землі, але то є офіційно. Неофіційно мовиться, що на нашій планеті Землі мешкають зараз праві 10 мільярдів людей, тих не залічених в таких дужих панствах, як Хіни, Індія ораз інших панств, повізьми, мало розвинених, називімо то так. Створця є ще около місяця тому, пише мій научитель, потім як надійшли відповіді на його ультиматум від цивілізації знайдуємося в матерії жовтої прищені, там, де, власне, в цудислові ужендовав наш найвінкший врух Асеф Шатан, втеди створця наказав своїм помоцникам, то значить аніоловки, як ми їх називаємо, отворити пшестень околоземськом для статків космічних тих цивілізацій вищих нашого Всесвята, які знайдувалися на так званій особливій позиції в стосунку до спільноти Бога-створця. О тим цивілізаціях мовили, так як о комітеті одремних обсерваторів і подобних до тієї цивілізації, теж дуже могонцей і розвинений. Он запросив їх, як обсерваторів, заобсервувати за
Przeprowadzeniem wyżej podanej operacji lądowania statku floty kosmicznej Stwórcy na naszej planety Ziemi. Oprócz tego nasz Bóg Stwórca zagwarantował bezpieczeństwo wszystkim, w tym i także obserwatorom z Komitetu Odrębnych Obserwatorów, najwięcej rozwiniętej niehumanitarnej cywilizacji znajdującej się w materii szarej przestrzeni, nazwany, tak jak powiedziałem, Komitetem Odrębnych, ona sama siebie tak nazwała, Odrębnych Obserwatorów, którzy już kilka razy próbowali podpisać umowy ze światowym rządem na Ziemi, jasne, że światowym rządem na Ziemi w cudzysłowie, o swoim lądowaniu i chęci nabycia odpowiednich terytoriów dla swoich, to znaczy dla ich własnych, w cudzysłowie, potrzeb. Wielu z tak zwanej ekipy Stwórcy wątpiło w wykonalność i opłacalność tego kroku ze strony Boga Stwórcy. Jednakże z tego, co Stwórca nakazał i co było odtworzone dla cywilizacji, тобто pokazane dla cywilizacji innych, tak zwanych tych osobliwych obserwatorów, nie że wspólnoty Stwórcy, wynik tego jego działania wyszedł nieoczekiwany dla nikogo, nawet dla jego pomocników. W każdym przypadku dla nas cywilizacji ludzkiej na Ziemi, ale podobnie ten wynik całkiem nie był oczekiwany, nawet dla samego Boga Stwórcy, dlatego że On wszystko to przewidział. Oto co oznacza opanować i władać tak zwaną funkcją czasu. Ale to może tylko nasz Bóg Stwórca. O funkcji czasu też mówiłem naszym szanownym widzom jeszcze w poprzednim projekcie Boga, kiedy opowiadałem, jak naprawdę jest zbudowany nasz Wszechświat. Pamiętajcie, mówi to mój nauczyciel do nas, swoich uczniów, że w jednym ze swoich zawiadomień, wiadomości dla nas, Instytuty Wyższe żartobliwie skarżyli się, że jest coś nie tak, to znaczy źle, że teleskop SOHO nie może przesyłać na Ziemię swoje zdjęcia panoramiczne. Oni się śmiali z nas. Teleskop SOHO rejestruje wszystkie wydarzenia, powiedzmy, które dzieją się w okolicach naszej gwiazdy, naszego Słońca. W swoich poprzednich wykładach demonstrowałem naszym szanownym widzom te tak zwane, cudzysłowie, płaskie zdjęcia dziwnych obiektów kosmicznych, który SOHO rejestrował około naszego Słońca. I teraz żartobliwe ich uwagi stali dla nas, to znaczy dla ludzi, więcej, czym zrozumiane. Bo kiedy stało wiadomo o ilości statków kosmicznych zgrupowania floty kosmicznej Stwórcy, pochodzącej z trzech przestrzeni i ich materii, to wtedy tak, ta panorama naprawdę wyszła bardzo i bardzo imponująca. Bo nawet w jednej przestrzeni, która mogłaby być nawet dla nas ludzkości widoczna, kiedy statki kosmiczne międzyprzestrzenne z innych materii i przestrzeni są niewidoczne dla humanoidów i dla nas ludzi, ale ich liczba też była imponująca. Przypominam naszym szanownym widzom te zdjęcia teleskopu SOHO, które ja pokazywałem. Teleskopy SOHO jeszcze raz, jak zdążę to pokazać, bo nasz czas nagrania niestety się skończy, spróbuję zademonstrować. Mówię właśnie o takich podobnych zdjęciach, pokazane na ekranie. Spotykają się tak zwane zaproszone goście, obserwatorzy, te specyficzne, dzielą się między sobą różnymi opiniami i o zgrupowaniu wartowniczych statków kosmicznych Boga Stwórcy w pobliżu ich planet też odpowiadają, bo te statki kosmiczne też były wysłane na nieprzyjazne dla cywilizacji dobra planety. Wtedy stali oni przerażeni i strasznie im z tego się zrobiło, bo nie mój nauczyciel te statki międzygwiezdne i międzywymiarowe w okolicach naszej ukochanej Ziemi liczył oraz właśnie te istoty wyższe z Alfa-Sieci Boga Stwórcy te dane nie zgłosili też, ale liczyli to właśnie te przedstawiciele, goście, obserwatory osobliwych cywilizacji i sami to oni podliczyli. Wtedy napadł na nich, jak mówi się, blady strach, cudzysłowie. Bo oni wtedy doskonale zrozumieli, że od takiej mocy floty kosmicznej Stwórcy uratowania nie ma. Ale wtedy bezpośrednio obowiązuje użyć lub używać siły tam, gdzie jest naruszone prawo własności Boga Stwórcy na biosferyczne resursy planet. Jeszcze raz podkreślam, na bio
сферичні ресурси планет. Тобто власність на кожній з планети з біоресурсом має тільки той, хто їх створив. А цивілізації не гомоїдальні, які ми називаємо, я за словами моєго навчителя і моїх так званих кореспондентів називам мензигвєзними соціальними пасажитами, власне, хочу прийти на готове і скористати з того всього. Чи не є то аналогія дуже інтересуюча і дуже правдива, дотичонця наших часів? Прошу самим собі на то питання відповідати наших шановних віців. Бо то цивілізація Бога створця і створила, і далі створює те планети в тих укладах гвіздних, де потім повстаєм і розвивається життя, яке допроваджує до повстання істот розумних, подобних до нас, людей. То всього для того і оповідав нашим шановним відзам в проєкті Бога, не попросту так оповідалим, а з намислим, що зараз вже, напевно, ніктори речі через вас, наші шановні відзони, повинні бути зрозуміані. І відзите гості-обсерватори і ультиматум зі сторони створці планета в матерії жовтій пришчені і о безворонковій моці правної нових приписів кодексу Всесвята, є справа Всесвята, о котором будемо мовити теж в наступному відтінку, бо, власне, вона є безворонково пришчегане всіскими, які стали підставою для тих ультиматумів Бога створці. Відзом также і о відповідях, які вимушені були дати те цивілізації нехомоїндальні, коли всі ті так звані особливі планети в матерії жовтій пришчені і знадаючися на них цивілізації істот розумні були вимушені прийняти ультиматуми від Бога Створці і просити сонду над своїми цивілізаціями у Створці. До того є ще без якихкольвік гарантій до заховання їм життя, бо всіско бенді і отбендісі так, як постанові найвищий сонд Всесвята. Досконалі узасадньоне правні право кодексу Всесвята, підпарти так імпонуючим показом моці і сили створці, отшизвіло дуже вілю так званих гості-обсерваторів, о яких я тільки що нашим шановним відзом повідомив. А справа полега на тим, що особливим планетам матерії шари пришчені, бо сам і так, і, але нестети, є їх цілком немало, ультиматуми від створці ще не застали представлені. Я мовив о комітеті одворемних обсерваторів теж. Бо для того то і був так званий крок тактичний, зроблений зі сторони Бога створці, і так і запрошення тих так званих обсерваторів на засаді, прошу побачити самим і зробити з того відповідні внески для самих себе. Не трудно то собі виобразити, якими очами подшили так звані гості на том панорамі гігантичної флоти мензигвєзни і мензивимірової богостворці, які теж показували. Для того, що вона, то значить та панорама, була недоступна нам людськості по каналам вузькоукерункованого телескопу Сохо, о котором мовили. Це ж, як мовили вчесні, не один раз показували в своїх викладах нашим відзам. Вони ж, те гості обсерваторії, пінкні розуміли, що наступним колейком буде за ними. Бо за неуповажнене самодільне прихватування планет біосферичних треба бенді відповідати. І відповідати неохоронне, бо право тут є попарте силом. І в зв'язку з тим є і механізм його виконання. Коли? Тільки питання настає. Ціле питання є в часі, але його то і не було у наших так званих гостей особливих. Чи то у комітету одремних аспіраторів, чи у Азефа Шатана, чи у так званих рептилоїдів, яких я чинстьово не хотів тут зачепити, але єстем вимушений в зв'язку з ніктурими речами. Отповім вам трошечки всім тим трохи пізні. Створця і його рада найвища зробили, витягнули належити внески з трагедії воїн ізицьких і знищення в них вілю святов. Укладов гвєзних, о тим, власне, оповідав Перун, коли прилетів на землю около 40 тисяч років тому, і о тим теж вже оповідали в відтінках, посвінцоним 4 расам на землі. Прошу ще раз вислухати те відтінки, бо то сам дуже важні речі, а зараз я просто виясням нашим шановним відзам, для чого втеди то все оповідали, для того, щоб скояження наступило дійсно.
Для того вільют і сенці ляд були призначені на творенню моці промислових, бази матеріальної і формуванняся ефектовної структури військових сил космічних богостворців. Оте гігантичний флотін на наш, теж нашим відзам оповідалам, я ж мовлю, повтажуся в оттінку, посвінцоним у лікуванню на дистанції около 15 мільйонів кілометрів перед Зем'ям в керунку Венус і так само за Зем'ям в керунку Марса, показувалам теж те умовне лікування військових сил космічних створців з різних систем гвіздних і з різних вимірів нашого Всесвіту вокол нашої планети. В Всесвіті нема собі рівних для тієї флоти. Понеж нема на то і часу на творення чогось такого, подобного, як ту у так званих особливих гостів обсерваторів, очим і оким южмовілим вижи. І розплата за всіски створене зло на нашій укоханій планеті Землі, ані для Азефа Шатана, ані для інших комітетів одребним обсерваторів, є неунікнена. Так само є неунікнена розплата і для їх представителів, цілісловів поплічників, репрезентуючим цілісловів різні жонди і різних якоби дуже багатих і впливових людей, хоча ж і назвати їх людьми є дуже трудно і скомпліковано, але то мой пункт відзення на то всіско. Кончанс то, можу повідати тільки то, останнє здання, позостале до наступного тінка. Створця раза всесвятої популяції мешканців планет спільноти створці, тисенці лят працювали не студенти, створюючись гварант сили добра, щоб подобно до трагедії пшишлий гвєзних воїн юж нігди не могло ся повтужити. Для того же зло бенді знищене в цілим всесвіті, до того є ще і в спосіб правний при гарантії силове виконання децизій, подєнтих через сонд створці і цивілізації Альфа-Сіті. Дякую дуже. Надіюся, оттінник ти скончили, бо тяжко мені далі оповідати в зв'язку з тим, що сядемо у мій голос і болі у мій гарло. Дякую. До побачення в наступним. Мислялим, що дійсно скончимо, але відео, що не вдало пару оттінкам, які скончить цей проєкт «Чоловік планети Земля». Дякую дуже. До відзення. Дякую за терплівість. Dziękujemy bardzo za uwagę. Do zobaczenia.